«Я п'ю за мить» – так починається одна зі строф вірша про кохання Миколи Вінграновського. Так актори театру покоління Миколаївського муніципального академічного коледжу назвали і свою дебютну виставу. В якості авторки і режисерки працювала над нею акторка російського драматичного театру Марина Васильєва. Розповідає, за основу взяла саме ліричні вірші Миколи Вінграновського. Його творчість дуже емоційна. Тут дуже багато нюансів. Якщо ми говоримо про кохання, то це не просто кохання у певному там ракурсі. Це кохання, перемішане з ненавистю. Це кохання, перемішане із жорстокістю. Цікаво над цим працювати було і режисерові, тобто мені, і акторам. Сергію Попову у виставі випала роль головного героя. Він актор-аматор, але зі стажем. Грає в театрі імені Троянова на базі Корабельного будинку культури і в театрі «Втик з узвозу» на базі будинку культури будівельників. Знайти свою кохану і у вирі сумнівів і життєвих перипетій зберегти своє почуття – таким було завдання його персонажа. Були варіанти, треба було падати, вставати, єлозитися, ползти, кричати, говорити тихо, плакати. Ну, це все якби наігрується з часом, проводиться через себе і встановлюється так, як треба. Виконавиця ролі головної любові ліричного героя Катерина Зеленюк розповідає, її героїня дуже схожа на саму акторку, така ж легка і грайлива. Найскладнішим для Катерини у спектаклі було зіграти максимально природньо. Текст вивчився досить швидко, тому що це вірші. Ось нашому головному герою в цьому плані складніше, у нього набагато більше слів. Розбирали виставу з Мариною Вікторівною дуже-дуже детально, всі почуття, щоб це було все не технічно, а як дійсно. Акторський фах – другий у житті кожного, хто виступав на сцені. Вони вже мають і спеціальність, і роботу. Але любов до театру і бажання виступати спонукали отримати ще одну професію. Тож вони стали студентами Миколаївського муніципального академічного коледжу. Можна здобувати на безоплатній, тобто бюджетній основі, другу освіту, якщо ви протягом 7 останніх років не навчались на бюджет. Так як ми бюджетний коледж, то в цьому році з'явилася група студентів в уже дорослому віці, які бажають отримати професію актор. Актор закладів культури і мистецтв. Виставу «Я п'ю за мить» презентували у бібліотеці імені Марка Кропивницького. Директорка бібліотеки Інга Савицька зауважила, вона йде в рамках святкування 85-ї річниці з дня народження Миколи Вінграновського. Буває так, що до нас приходять з ідеями, буває так, що ми виходимо зі своїми ідеями, когось запрошуємо, пропонуємо. Таким чином відбувається популяризація слова. Слово важливе для нас людини, популяризація людини. Варто нагадувати і говорити. Вистава дуже мобільна, адже у ній немає декорації. Вся увага прикута до акторів і доволі коротка – 45 хвилин. Тож її легко можна показувати у навчальних закладах, а також вивозити на фестивалі. Щось збираються робити у колективі. На наступний день після прем'єри її презентували у селищі Весняному. Тетяна Коренківська, Ігор Фетчишин для «Об'єктиву».